Кого це стосується і наскільки? Стосується юридичних, бюджетних осіб. Відповідно до постанови, які знову ж таки прийняті урядом, ми приводимо у відповідність тарифи для юридичних, бюджетних осіб інших організацій. І наскільки вони зміняться? По Лубнам трішки зростуть, по зоні дії Полтава Теплоенерго зменшуються майже в два рази. А можна точніші цифри, до прикладу, по Лубнах трохи зростуться, наскільки? Ну дивіться, я можу вам узагальнювати інформацію. Точнішу інформацію вам можна було отримати на комісії з питань житлово-комунального господарства або переуточнити через підприємство. Нам все. Можна буде.